13 листопада 2018 року Хмельницьким міськрайонним судом було розглянуто та винесено на користь вдови військовослужбовця, який брав участь у воєнних діях на сході країни, рішення суду, яким стягнуто з Російської Федерації на користь вдови та двох її неповнолітніх дітей по 60 тисяч євро кожному в рахунок відшкодування моральної шкоди. По справі винесено заочне рішення, тобто на даний час воно не набрало чинності і відповідач вправі його оскаржити. Ми їх повідомляли через їхні посольство, яке знаходиться в місті Києві. Про час і місце слухання справи вони повідомлялися належним чином, однак не з'явилися. Питання щодо виконання поки що в нас не стоїть, оскільки рішення є таким, яке не набрало чинності. Для оскарження рішення у відповідачів є 30 днів з моменту вручення їм даного рішення.